Друзі, всім привіт! Нарешті знімаю відео з готовою сорочкою. Вишила я її насправді вже давненько, ще до Різдва вона вже була готова. Але зимували ми, самі пам'ятаєте як, і я все-таки хотіла зафільмувати її на мамі. Вона створювалася спеціально, конкретно для моєї мами. Тому і дивитися на неї теж треба на моїй мамі, щоб було видно, як вона сидить, як вона в русі себе поводить. Тому давайте розглядати. Вона в мене всю зиму пролежала в шафі, так просто складена. То вона може десь трішки така, наче залежана. Але я думаю, що це не помішає вам розгледіти її красу. Дивіться, ось такий у нас манжетик вийшов. Я в останньому відео розказувала, що мені не сподобалися складинки, і я їх таки переробила. Вони все рівно такі досить живі і пластичні. Після кожного прання вони тут будуть дещо змінюватись, це все нормально. Але от сама призбирочка, як ви бачите, зроблена гарненько. Ось тут я теж додала ось цього кольору, на оформлення цього розрізу на манжеті. Тому що я вам вже розказувала, ось цей колір вишивки, який в мене є, я його буду давати майже на всі конструктивні шви, щоб виріб виглядав цільно. Це насправді принцип, який використовується в живописі, щоб картина мала свій колорит. То там якийсь певний колір має бути присутнім в усіх місцях цієї картини. Ось в мене такий підхід до сорочок. Хоча в мене тут є червоненький на облямівочці, але я ж його додавала сюди на манжетики і таким чином трішки їх об'єднала. Страшно люблю манжетики робити, як виявилось. Телючка, ось бачите, гудзичок теж червоненький. Ось тут ззаду все закрито гарно, нічого зайвого. Тут теж ось ця кольорова прошивочка, така ж, як і кругом у мене. Мені подобається. Ось це спинка. Я, чесно кажучи, приміряла цю сорочку на себе. У нас із мамою комплекції зовсім різні, але мені просто було цікаво, як воно взагалі там виглядає. І ось це місце на спині, виглядає дуже красиво. Я ще тут зробила спинку трішки вущою, тому що, спереду у нас об'ємів більше, особливо зверху. Ось. І воно дуже гарно там лягає по спинці. Ось так облямівочка зроблена. Тут нема що казати, це така класика Полтавщини. Тому я тут геть навіть нічого не вигадувала, робила по канону. Тут гудзичок такий крупніший, і бачите, такий наче трошки перламутровий. Ось це продовження мого полтавського змережування. Тут я ще зробила такий пазушний розріз. Якось воно в мене вийшло ось так цікаво, гостренько. Облямівочка зроблена таким чином, що тут геть все закрито. Да? Всі ці ниточки, всі складочки, вони ховаються. І сама облямівка, вона теж дуже чиста. І якщо там десь відвернеться комірець, чи десь там буде виглядати, то тут нічого не буде видно зайвого. Ось, це мені так подобається. В принципі, шматками ви це все бачили, але ось так воно виглядає зібране докупи. Покажу вам конструктивні якісь моменти. Ось цей шов йде сюди до ластки. І ось тут ластка. Невеличка ластка, вона тут велика і не потрібна, тому що рукав досить комфортний по ширині, там щось 55 см чи щось таке. То згинати руку, там піднімати буде досить зручно. То тут вже велика ластка і не потрібна. Покажу вам ближче, як воно це все зібрано. Тут нічого такого. Тут просто шов позад голкою і закриті шви ось таким чином. З вивороті виглядає. Низ я підігнула просто під прутик. Тут ніяких ні розпірок, нічого я не робила. І досить така укорочена сорочка вийшла, бо мама буде її заправляти, тому я тут особливо нічого і не мудрувала. Покажу вам виворіт, бо це ж, мабуть, вам буде цікаво. Тут нічого такого супер ідеального немає. До вивороту я ставлюся досить так утилітарно. Тобто мені важливо, щоб там нічого ніде не торчало і щоб воно виглядало просто охайно. Але я не упаруюсь на рахунок вивороту. Якщо в мене там десь є якийсь переход,
чи якийсь там довший стібочок, то нічого страшного. Вузлів тут, звичайно, немає жодного. Ніяких там кошмарів тут немає, я таке теж не люблю. Але я не концентруюсь на тому, щоб виворіт був прям ідеальний. Ну, от мене так навчили, і я так роблю, тому що все-таки вишивання повинно приносити задоволення, і якщо там стресувати, якось там зовсім упаруватись по вивороту, то воно якось ось це відчуття робочого такого процесу тягучого, воно буде постійно збиватися, тому що ви будете за виворіт переживати і там по 100 раз перевіряти і все таке. Ось. Тому такий в мене виворіт. Можливо, якісь майстрині мене будуть сварити, але мені здається, що все гаразд. Ось оце ластка з вивороту так виглядає. Ну і тут, бачите, просто хайненький шов-вистіг, потайним швом сховані шви, щоб тут ніде нічого не торочилось. Ну і так. Так, давайте розкажу вам про матеріали, які в мене тут використовувались. Вишивала я це все на льоні Сотема. Сотема Кандіда, 38-й каунт. Ця тканина мені тоді обійшлась 1500 гривень за метр. Я брала 1,60 м. Чомусь я побоялася, що він може дати велику усадку. Я не дуже розуміла, яка буде довжина рукава і довжина самої сорочки. Тому я брала сильно з запасом, але це нормально. Там якісь були знижки в магазині. Вся тканина мені обійшлась в 2400. Хочу дати свій невеличкий відгук на цю тканину. Вона досить така специфічна. Я знаю, що багато майстринь її дуже люблять і вишивають там чуть не все на цій тканині. Так? У мене до неї якісь трішки змішані почуття. Дивіться, вона мені ідеально підійшла по розміру. Це 30-й каунт. Тут щось 12-13 ниток в сантиметрі. Коли дивитися на давню сорочку, з якої я її відтворювала, то по пропорціям і по розмірам тут все зійшлось просто ідеально. По ній легко вишивати. Дуже гарно видно переплетення, взагалі проблем не виникає. Але це така тканина, вона суто літня. Вона навіть на дотик, вона прохолодна. З іншої сторони, в мене ще й вишивка з вирізуванням. Очевидно, що носитись ця сорочка буде в теплий період, в жаркий. Можливо, от восени і взимку в цій тканині буде не дуже приємно, тому що вона буде холодити вам тіло. Навіть зараз я її трогаю на дотик, вона така шовковисто-прохолодна. Тобто дуже-дуже літня тканина. Вона, не дивлячись на це, що це льон, вона така трохи падуча. Їх часто з Белфастом порівнюють. Але Белфаст, в нього навпаки є інший перекос, що він може стояти отак штивно. Тут такого немає. Тут вона така трохи м'якшенька, ця тканинка. І що мене найбільше бентежить, це ось ця її незрозуміла усадка. Вона дає усадку і по основі, і по утку. В когось 5%, в когось 15%. Якось мені це не дуже подобається. І ще, я її купувала з розрахунку на те, що вона все-таки така більш кремова. Вона такого теплого білого кольору, і після прання вона теж трішечки посвітлішала. При тому, що я прала вручну в м'якому засобі, як завжди, але воно все стало трішечки світліше. Тому, не знаю, якщо хочете вишивати на Сотемі, зважайте, почитайте і подивіться ще відгуків, бо це тканина не універсальна. По-хорошому, взагалі універсальних тканин не буває, такі, щоб одна тканина і геть на всі сорочки. Тому доведеться самостійно розбиратися або самостійно пробувати на зразках, щоб зрозуміти, чи підходить вона вам на ваш проєкт і чи не зіпсує вона вам кінцевий результат. Ниточки, якими вишивався основний колір, це в мене ось тут вся ця лиштова і контур для вирізування. Це в мене DMC Perle номер 8 в кольорі 841. В моточку 80 метрів. І в мене пішло на всю цю красу 9 мотків. Оце скільки в мене лишилося із 9 мотків. Тому якщо надумаєте вишивати щось подібне, майте на увазі, що розхід десь такий, досить великий.
Бо я там спочатку купила один моточок, потім думаю, ну ще два, а потім бачу, ні, не два. Тобто на цю сорочку пішло 720 метрів перла 8. По вартості це було 540 гривень. Далі заповнення вирізуванням, ось це всередині, так? Воно трішки темнішеньке, і його я виконувала нитками Broder Special, 16 розмір, в кольорі 840. Воно трішечки темніше. В мотках контраст набагато більший. У вишивці контраст не такий високий. Але ось в мене в голові був такий ефект, такий наче глибини такої специфічної. І я досягла цього ефекту, я дуже задоволена. Ось тут в мотку 100 метрів. На цю сорочку пішло десь 120-130 метрів, ось так. І це мені обійшлося в 240 гривень. Крім того, ось червона ниточка для облямівки і для зубцювання. У мене ось така перле 8, номер 321. Ну, тут її менше, бо я вже нею багато чого шила, не звертайте уваги. Але пішло небагато, навіть не пів моточка. Ось, а це теж щось там 65 гривень. І для зшивання я використовувала ниточку 3865, DMC перле 12. Тобто вона ось така тоншенька. Нею я підшивала низ і ось цей вистіг. Тому що вісімка була б тут за грубою. І ось, до речі, про те, що тканина світлішає. Я спеціально замовила ось цю темнішу ниточку, так? І зараз ми бачимо, що вона темніша за цю тканину. Бланк підійшов би ідеально. Але мені здається, воно його не псує. Це все-таки дуже така святкова сорочка, вона така пишно вишита, вона така вся з вирізуванням. То вона і повинна бути світла, яскрава, така от контрастна. І в принципі, тут не принципово те, що вона там трошки посвітлішала. Але майте на увазі, що є такий нюанс. І ця ниточка мені обійшлася 80 гривень за клубочок. Але теж їй там зовсім небагато пішло. Те, що її тут мало, це я вишиваю нею інші сорочки. По часу, скільки я все це вишивала? Досить довго. Ось цю гілочку я вишивала десь 5 днів. Можливо, під кінець роботи трохи і швидше. Ось ця смуга, як не дивно, вишивалась швидше. Ось. Почала я її вишивати в кінці травня минулого року, а закінчила я її вишивати десь на початку грудня. Тобто ще до Різдва в мене вже була готова ця сорочка. То, десь так, місяців 5. Це зі збиранням з усім. Якщо вишивати швидко і бадьоро, і не м'яхатись так, як я це робила, не відволікатися на якісь інші проекти, то я думаю, що можна і за 3 місяці її спокійно вишити і мати собі таку радість. І дивіться, я тут подумала, що якщо ви хочете отримати цю схему саме від мене, тобто я її зробила за своїми уявленнями про прекрасне, так? Я там її відцентрувала і вирівняла так, щоб це було все по ниточкам ідеально. І якщо ви хочете цю схему від мене, то в принципі вона вільна до придбання. Залишу всі дані в описі під відео. Просто напишіть мені на пошту, зможете придбати цю схему. Ось така в мене красуня. Сподіваюсь, що когось надихнула теж на таку роботу. Я дуже рада, що нарешті мама зможе вбратися в цю сорочку. І у мене на підході нові сорочки. Тому залишайтеся зі мною, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і до зустрічі!